7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Минула доба в зоні операції об'єднаних сил минула порівняно тихо. Бойовики лише раз обстріляли українські позиції в районі Лебединського. Противник відкрив прицільний вогонь із ручних протитанкових гранатометів. Ніхто з українських вояків не постраждав. Скориставшись затишшям, військовослужбовці зміцнюють свої позиції. Докладніше про ситуацію на фронті розкажуть наші журналісти. Ділянка фронту у районі селища Золоте, Луганський напрямок. Ще місяць тому ця територія належала до сірої зони. Зараз тут наші бійці. Вони зайняли стратегічні позиції і тепер повністю контролюють переміщення ворога. Раніше вони могли підходити дуже близько навіть до нас і відкривати вогонь зі стрілецької зброї. А на даний момент, скажімо так, ми свої позиції набагато вигідніші у нас, і вони до нас можуть підходити настільки близько. Але напередодні бойовики все-таки спробували вивідати тут якісь вади у нашій обороні. Невдало. Українські солдати помітили групу російських найманців, яка рухалася у бік наших укріплень. У них є в деяких місцях підходи, де вони можуть підходити дуже близько і буквально непоміченими так, безоружним оком. Спеціальними приладами було заміщено пересування людей. Потім вони, походу, поняли, що їх спалили. За даними нашої розвідки, противник інтенсивно споруджує нові укріплення, підтягує техніку і майже щодня відкриває провокаційний вогонь зі стрілецької зброї. Стріляють вони, аби стріляти останнім часом, хоча не можна недооцінювати ворога, бувають різні ситуації, різні моменти, але заздалегідь вони зараз себе ведуть так, аби показати, що вони дійсно там є. Про присутність уздовж лінії фронту ворожої важкої бронетехніки повідомляють українські розвідники. Поки що гармати мовчать, але дати відсіч їхнім атакам готові спеціально створені підрозділи. Вони наразі у повній бойовій готовності. Регулярно за розпорядженням командувача об'єднаних сил ці групи відточують свою майстерність. Головне, кажуть, добре прицілитися. Я зараз гарантую установку для ЛПР, прибор далекомірних для розвідників. На передовій, користуючись затишшям, наші військові зміцнюють позиції. Бійці запевняють, тепер у ворога стало менше можливостей для атак. Катерина Сирокова, Ігор Левенок, Ірина Баглай, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Під домашній арешт на 2 місяці. Такий запобіжний захід обрав суд у Житомирі власникові маршрутки, що потрапила у страшну ДТП минулої п'ятниці. Тоді, нагадаю, мікроавтобус влетів у причіп вантажівки. Загинули 9 пасажирів та водій буса. Ще 10 людей із травмами забрали до лікарень. На засіданні прокурори заявили, що у буса були несправні гальма. Вони відмовили під час поїздки, і це і спричинило ДТП. Крім того, водія допустили до кермування стомленим одразу після іншої нічної поїздки. Перевізник усе спростовував. Тепер йому за те, що випустив на маршрут несправне авто, світить до 5 років в'язниці. В Одеській області від отруєння грибами померла вагітна жінка та її 11-річний син. У батьків та їхніх 5 дітей з'явилися ознаки отруєння після того, як вони поїли грибів. По допомогу постраждалі звернулися лише на 2-й день. Спершу намагалися лікуватися самостійно. Медики не змогли врятувати жінку та хлопчика. Ще 2 дітей перевели до реанімації в одну зі столичних лікарень. Їхній стан тяжкий. Короткочасна, але потужна злива у столиці напередодні призвела до справжнього потопу біля станції метро Лівобережна. Водовідвідна система не витримала, тож площа біля метро нагадувала Венецію. Майже годину машини буквально плавали. Заливало як легкові автівки, так і громадський транспорт. Сьогодні у столиці синоптики знову прогнозують дощі з грозами. Гроші у воду. 16 мільйонів гривень витратили торік на реконструкцію захисної дамби в Івано-Франківській області. Але гребля не витримала першого ж сезону дощів. Бетонні плити опинилися під водою, а в конструкції з'явилися тріщини. На що ж тоді пішли гроші, з'ясовували наші кореспонденти. Залазить повністю рука, і цей край вже обвалився. Пройшло максимум 3-4 місяці, як ці плити були поставлені. Ось такий вигляд наразі має реконструйована дамба, яка повинна захищати від повеней частину Коломиї. Дамба була здана ще 31 грудня 2017 року. Кошти були перераховані і всі підряди були закриті. Станом на сьогодні ми бачимо, що роботи ще не завершені.
Тут воно все просідає, все падає. Віктор живе неподалік річки Прут. Скаржиться, через пошкоджене технікою русло страждають люди. Води в криницях не вистачає. Я будівельний сантехнік. Є оцей глибинний насос. Я мушу ставити масово людям отако на бік. Будь ласка, вибирається це все. Вода тікає. Згідно з проєктом, відремонтувати мали більше 600 метрів дамби. Щоб зекономити, вирішили використати частину старих плит, які насправді вже змило водою, оскільки основа укріплення земляна, а не бетонна, як має бути, стверджують активісти. Вода це все підмила, бо насипано просто було шутру. Реконструкцію проводили на замовлення Коломийського управління комунального майна. Гроші з держбюджету надійшли в листопаді минулого року, але до роботи взялися лише навесні. Не скріплені бетонні плити от вже почали розсуватися. Не проведені зварені роботи і не залито якісний фундамент під цими плитами. Якщо б зараз цієї дамби не було, у нас б вже ту частину міста цього року затопило. Тобто так, в останній вагон зайшли, але зробили. У міськраді жодних проблем з дамбою не бачать. Запевняють, усе згідно з проєктом. Фірма підписала угоду, вона виграла тендер і ті умови всі виписані. Вона має відповідати. Мало того, ми домовилися, що ми зараз тихенько незалежного технічного експерта собі наймаємо. Він перевіряє. Куди витратили державні мільйони і хто прийняв в експлуатацію захисну споруду у такому стані, в міськраді не пояснили. Тим часом у поліції за фактом реконструкції дамби відкрили кримінальне впровадження. Ольга Клюєва, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Масштабні лісові пожежі поблизу Афін. Вогонь забрав життя щонайменше 20 людей, ще 69 ушпиталили з опіками. Вогонь стрімко поширився на населені пункти через сильний вітер, тож ті, хто живе на захід від Афін, змушені поспіхом залишати домівки. У Україні закрили одну з найбільших автомагістралей. До гасіння залучили понад сотню вогнеборців, 4 літаки і 2 вертольоти. Водночас влада Греції вже звернулася по допомогу до Європейського Союзу. Чому спалахнув ліс, поки що невідомо. Понад 60 лісових пожеж вирують і в Канаді. Майже половину з них не вдається взяти під контроль. Більшість займань сталася на малозаселених північних територіях, тож евакуювати довелося небагато людей. Свої домівки покинули жителі кількох поселень на березі озера Гурон. Перекрили частину однієї з головних автомагістралей. Причину займань вважають незвична для Канади посушлива та спекотна погода. Аномальна спека накрила японську столицю. Через теплові удари вже загинули 65 людей, 20 тисяч потрапили до лікарень. Як довго триматиметься така погода, розкаже Віта Кошмарук. На вулицях японського Токіо 41 градус за Цельсієм. Температури побили рекорди. Востаннє так високо стовпчик термометра підіймався 1896 року. Від спеки лише минулого тижня до лікарень потрапили 20 тисяч людей. Через це понад 2 тисячі компаній у місті дозволяють своїм працівникам не виходити на роботу. Поїздка на роботу в транспорті реально дуже втомлює. Поки дістануся офісу, почуваюся вкрай виснаженим і просто не можу працювати. Вони втомлюються вже через те, що добираються на роботу у таку спеку. Ми можемо працювати у відеочаті. Я думаю, що це значно краще для здоров'я. Щоб якось захищатися від палючого сонця, японці використовують давні традиції. Люди виходять на вулиці з невеликими відрами та черпаками і просто поливають бруківку водою. Цей процес називається учімітсу. Люди кажуть, у такий спосіб справді можна знизити температуру приблизно на 5 градусів. Після того, як ми порозливали воду, стало трішки прохолодніше. Я думаю, це чудове рішення – використовувати природний ресурс, наприклад, дощову воду, щоб зменшити спеку. Влада Токіо уже запланувала застосовувати такі ж способи охолодження вулиць під час літніх Олімпійських ігор, які відбудуться в місті у 2020-му. До Олімпіади та Паралімпіади лишилося 2 роки. І наш найбільший виклик на цей період – побороти спеку. Практика учімітсу допомагає підтримувати прохолоду. До того ж, ми працюємо над цим разом із жителями Токіо. Я думаю, учімітсу стане у пригоді під час Олімпійських ігор. А поки що токійська влада опублікувала нове попередження. У ці спекотні дні містян закликають не виходити на вулиці без нагальної потреби. За прогнозами метеорологів, рекордна температура протримається до середини серпня. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. Ну і поки що все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.